вулиця Стрийська. Так званий транспортний периметр, ми провели тестування, перевірили взаємодію волонтерів міста, волонтерів УЄФА, працівників Державної інспекції. Правилами, встановлені цією ж ухвалою, говориться про те, що заїзд на вулицю Стрийську, стандартно Петрушевича, Шатаростовелі та вулиця Стрийська, в'їзд до другої години вільний, з другої години в'їзд тільки по спеціальних перепустках акредитації УЄФА та перепустках тим жителям, які проживають в даному районі. Проте ми, коли приймаємо заяви від жителів, від мешканців, які мешкають в даному районі, ми пробуємо все-таки переконати їх не їхати в дні проведення матчу після другої години. Це в першу чергу пов'язано з безпекою. Якщо, звичайно, в когось є необхідність. Багато людей з розумінням ставиться до цього і кажуть, краще не буду виїжджати в ці дні, а посижу, подивлюся телевізор чи поїду погуляю. Багато відмовляється навіть від написання заяв, тому що, знавши, що обмеження буде стосуватися тільки днів проведення матчу, по півднях фактично, то мешканці йдуть на те, щоб не писати заяви, не отримувати зайвих паперів і не мати, як то кажуть, мороки. Є такі, яким є необхідність, там, в кого? Родичі, там, інваліди, старенькі і так далі, значить, ми даємо. Проте, в ці дні ми не даємо, тобто я можу вам розказати деякі правила, які ми користуємося, коли будемо приймати рішення про надати чи не надати продукцію. Перш за все, це зрозуміло, це ми даємо перепуски державним установам та організаціям. Проте це будуть вихідні дні, значить ми так само до цього підходимо диференційовано. Не видаються перепустки громадянам, котрі, навіть якщо проживають в даному районі, проте не мають підтверджуючого документу, що вони там чи орендують житло, потрібен відповідно договір оренди, чи прописка. Якщо є право власності, наприклад, та нема прописки, вони зобов'язані. В принципі, ми в таких випадках даємо перепуск. Не буде нам надаватися перепуска громадянам, котрі мають доїхати до місця проживання у вхід транспортного периметру, тобто вулиці Стрийська. Мова йде, наприклад, по вулицю Гашика. Значить, на вулицю Гашика можна попасти з Хуторівки. Відповідно, ми обмежуємо видачу перепуску цим людям з тим, щоб вони з другої години дня виїжджали з Хуторівки. Так само звертається багато організацій про видачу перепусту для машин, які возять управлінський персонал, наприклад. Так само тут треба підходити диференційовано. Ну і так само не видаються перепустки для доїзду працівників підприємства на власному автотранспорті на роботу. Це потрібно розуміти, і я сподіваюся, що з вашою допомогою ви донесете цю інформацію до людей з тим, щоб обмежити цей величезний потік людей, які хочуть отримати перепустки. Бо, на жаль, у нас звикли їздити на власному автомобілі на роботу, то ще бажано під самий поріг.